Знайомтеся, наша Настуня. Смілива дівчинка, яка не звертає уваги ні на які забобони. Наприклад, на негативне ставлення до цифри 13. Любить тварин і на майбутнє обрала для себе професію ветеринара. Шановні батьки, зверніть увагу. Тема сьогоднішньої розмови з директором Центру соціально-психологічної реабілітації дітей Світланою Миколаївною Клюйко – чим загрожує родині безтурботне ставлення до продовження навчання підлітка. Настя, скільки років? 13. Отлично, 13. Цифра нічого не смущає, нормально? Ні. Да, скоро будет 14, в принципе, в следующем году. А вообще, как относишься вот ко всяким таким вот, ну, скажем так, штукам, да, вот 13, плохая цифра, черная кошка там, если перебежала дорогу, что вообще, вот кошмар, надо падать в обморок, и, а лучше никуда не идти, а возвращаться домой. Как ты думаешь, надо или не надо? Да нет. А вообще, как к черным кошкам относишься? Ну, с презрением. Почему? Говорят, что кошки у бабы, ой, у ведьмы живут черные именно. А им же обидно, они ж не все у ведьмы живут. Ну, представляешь, вот так сказать черной кошке, что ты ведьмина кошка, она будет плакать. Ну, не каждому это говорить. Да. Не надо ей говорить, да, не надо обижать кошек. А вообще к животным как относишься? Хорошо. Кого любишь из животных больше, допустим? Да? Угу. Так, а как ты думаешь, кошку можно воспитать, или она вот такая невоспитанная и остается до конца жизни? Если приручить, то можно. Да. А можно разговаривать? И нужно ли разговаривать с животными, допустим, или с цветами для того, чтобы они хорошо росли? Думаю, да. А был опыт, допустим, выращивания цветочка? В школе следили за этим фасолью. Когда поливала, беседовала с цветочком? Да. Как он отзывался? Хорошо рос? Да. А вообще, вот как ты думаешь, вот к любому живому существу, вот как надо относиться для того, чтобы он действительно вот расцветал, это живое существо, и человек в том числе? Ласково общаться с ним и следить за ним. В семье какие должны быть отношения, по твоему мнению? Взаимопонимание, ласка и доброта. Что нужно для этого же, наверное, надо трудиться, да? Правда же, из ничего, ну, ничего, собственно говоря, не происходит. Как ты думаешь, вот в семье, если не уделять внимание, допустим, отношениям, да, чувствам между братом и сестрой, мамой и папой, мамой и ребенком, само все получается или все-таки этому нужно уделять внимание, над этим нужно работать? Да, этому нужно уделять внимание. Давай так смоделируем ситуацию. Обязательно у тебя будет семья, да, обязательно это будет. Своя семья собственная, муж, дети, да, или же раньше появится семья, в которую ты войдешь, и действительно тебе станут родными эти люди. Что, вот, например, ты как личность, что ты, вот твои первые шаги, что ты будешь делать? Для того, чтобы было вот это взаимопонимание, ласка и доброта и с твоей стороны, и к тебе. Буду... Вообще с людьми хорошо находишь общий язык? Да. Да. За счет чего это происходит? Общение. Потом... Вообще ты вот способна понять, допустим, если человек что-то сделал не так? Ты можешь простить? Да. До какой степени ты можешь простить? Ну, до бесконечности. То есть ты очень терпеливый человек и очень понимающий. Ну, это, в принципе, хорошо. Кем хочешь стать? Ветеринаром. Ветеринаром. Так, кошек любишь, значит, и всех животных тоже. А что нужно для того, чтобы достичь успеха в жизни? Любому человеку, тебе, твоим товарищам, Богдане, например, или Сереже с Колей? Получить образование и добиться своей мечты. Ты будешь это делать? Да. Ты уверена в этом? Да.
Вітаю, шановні друзі. Ми в Центрі соціально-психологічної реабілітації дітей. Наша співрозмовниця – директор центру Світлана Миколаївна Кляко. Коли я сьогодні сюди приїхала, я дізналася про ще одну проблему, з якою стикаються педагоги і спеціалісти центру – це підліткова зайнятість. Потрапляють зараз діти до центру лише тому, що вони не можуть десь вчитися, так? І починаються проблеми. Дитина не зайнята, вона починає, там, як ми кажемо, варити воду батькам. Батьки не знають, що робити, починаються скандали. І як висновок, як такий прикрий, давайте дитину вилучимо з сім'ї, вона потрапить до центру, з нею будуть працювати. Що робити? Як виправити ситуацію, як її, можливо, не допустити? Як виправити, якщо вона сталася? Світлана Миколаївна, дійсно, є ж такі випадки, що ну просто дитина була нормальною, все добре, але ну з певних причин не може там йти до 11 класу, так, 10-11 не може вона, там, можливо, батьки матеріально не можуть її вже підтримувати так, щоб вона вчилася в школі, можливо, вона сама не хоче, хоче щось іншого, але не може, тому що? От чому? Ви знаєте, справа вся в тому, що за літо діти, коли закінчують 9 клас, вони вважають, що вони надто вже дорослі, вони самостійні, вони можуть приймати рішення. І хочу сказати, що подальше влаштування дитини на навчання, інколи в сім'ї є такі батьки, які ще дитина не закінчила 9 клас, а вже знають, що буде, піде до 10-го або в якийсь ліцей, там коледж буде влаштовуватися, і вже знають професію, вже хвилюються, не вспіли скласти екзамени, вже документи несуть до приймальної комісії. Але є частина людей, коли діти самі не визначилися, батьки чекають, поки вони визначаться, потім наступає момент, коли вже закінчується літо і треба терміново щось робити, але ми не можемо піти, тому що можливості наших професійно-технічних закладів, скажімо так, теж мають певні там якісь межі, і вони не знають, що робити, і тоді залишається так, або куди-небудь, якби нас зарахувала, а якщо куди-небудь, нам стає зрозуміло, що ми і не хочемо туди, ми можемо піти, а потім ми можемо і не піти, а потім ми не приступили до навчання, більше того. Ситуація прикро складається в тому, що коли підлітки не приступають до навчання, бо не знають, як себе там вести, і самі ще не придумали, що вони хочуть. А ще компанія підбирається така сама, то до нас частіше всього звертається поліція. Звертається поліція з тим, що затримали, що відбувається, хоча ми зараз на поліцію багато чого говоримо, скажімо так, негативного, але я от з роботою стикаюся тоді, коли поліція дійсно рятує дітей. Тобто виникає ситуація, небайдуже ставлення, мені дуже часто телефонують, говорять, склалася така ситуація, Світлана Миколаївна, от так склалося. Ясно, я говорю, вміщуйте до нас, будемо потім розбиратися, прийдуть батьки, будемо розбиратися, тому що дітей помітили в якихось крадіжках. Тому що, можливо, це на сьогодні незначні крадіжки, можливо, це сьогодні хуліганські випадки незначні. І я хочу... Така і непогана дитина, але да, все дитина... ж таки вчиняє таке. Зрозуміло, і ті ж поліцейські, вони пояснюють поведінку дитини, ті ж поліцейські намагаються витягнути дитину, ну, як можна... зіпсувати біографію назавжди. Тоді вже звертаються до нас, давайте ми вмістимо. Я хочу звернутися і до батьків, і до вчителів, і до родичів дітей. Якщо сталася ситуація, коли дитина пішла на вулицю, гуляє, нічого не хоче, нічого не знає, можливо, і треба її вмістити до нас, для того, щоб щось дитина захотіла, скажімо так. Вони в нас просто живуть, але вони прекрасно розуміють, коли наші діти вранці зібралися, пішли на заняття, або прийшли вчителі, і діти тут навчаються з вчителями, а ті, хто закінчили 9 клас, вони вже хочуть бути самостійними, а самостійними може бути тільки тоді, коли ти отримуєш професію, а не просто сидиш з підручниками. Тут є от і виникає ситуація. Тут є діти, які їм також показують, що ой, я хочу от до того. Обов'язково. У мене є обов'язково. Така ціль. Так? Ми так, стикалися так. З такими дітьми, от підлітки, які у вас, вони знають, вони хочуть, вони, у них є ну, те, що вони, у них є ціль. І от такі діти, можливо, подивлячись, поспілкуючись
з дітьми? Самі визначаються. Сірі, вони визначаться скоріше. Самі визначаються. Більше того, я хочу сказати, як би ми дітей теоретично не говорили, коли вони побачать на прикладі, зразу все змінюється. І тоді ми дійсно рятуємо наших підлітків. Тоді дійсно вони будуть жити вдома, не буде конфліктів, будуть отримувати професію. Дякую. Ми з'ясували, що не потрібно доводити конфліктну ситуацію до такого стану, що вирішити вже неможливо. Ні. Якщо щось починається, обов'язково звертайтеся до психолога, до спеціаліста служби у справах дітей, просто до центру. Це нескладно зробити. І тоді з'ясуєте, в чому є конфлікт, в чому є проблема і як його вирішити. Це буде набагато легше і більш конструктивно, ніж самому щось робити і намагатися самому розібратися в тому, в чому вже самостійно розібратися неможливо. Я бажаю спокою у ваших родинах, я бажаю, щоб ми усі любили своїх дітей, а вони любили нас, і щоб ми дійсно залишалися і в дитинстві з ними, і у дорослому віці лише друзями. Я прощаюся з вами до наступної зустрічі на телеканалі «Миколаїв» через тиждень.